Вітаю, це велике інтерв'ю на телеканалі «Вітер». І сьогодні на Кіровоградщині з візитом перебуває лідер радикальної партії Олег Ляшко. Тож ми не могли вас не запросити до нас в студію. Вітаю. Вітаю, дякую. І наше інтерв'ю хочу розпочати, напевно, з найголовнішого і найгострішого питання для нашого регіону, адже Кіровоградщина – це аграрний регіон, ринок землі. З 1 липня він має запрацювати. Наразі повноцінно йде робота по підготовці необхідних нормативних документів. Ваша партія разом з Батьківщиною, ОПЗЖ, півтора роки тому виступали проти. Чи змінилося ваше ставлення сьогодні до цього закону і взагалі до ринку землі, зокрема? Якби наша партія була в парламенті, я б не дав би провести цей закон. Це не закон про продаж землі, це закон про дерибан землі. Тому що цю землю українські селяни не куплять. Українським селянам уряд підготував проєкт змін до податкового кодексу, де вдвічі піднімають податки, зокрема земельні, скасовують мораторій на індексацію земельної плати. Це в 2-3 рази підвищення орендної плати за неорендної плати. Якби піднімали оренду плату власникам паїв, це було б супер. Тільки власникам паїв оренду плату не піднімають, а піднімають податки для фермерів. І встановлюють так зване мінімальне податкове зобов'язання для кожного, хто господарює у селі. Чи на присадибній ділянці, чи на 2 гектарах, ти должен заплатити 20% будеш податку. От що вони пропонують українським селянам. Тому землю скуплять або олігархи, або закордонні через підставні структури. І українці втратять право на землю. Якщо українська нація не володітиме землею, не буде української нації. Тому, на жаль, радикальної партії в парламенті немає. Вони протягнули цей закон. Цей закон почне діяти з 1 липня. Коли ми повернемося до парламенту, ми скасуємо цей закон. Відповідно до Конституції, земля належить, це є власність українського народу. Народу українського. Не американського, не ізраїльського, не російського, українського народу. І вона і повинна залишатися. Ваша думка з цього приводу не змінилася? Моя думка не може змінитись, хоча Черчилль казав, що тільки дураки і покійники не міняють своєї думки. Але у випадку, я думаю, до дураків не відношуся, до покійників, слава Богу, ще не відношусь. Але у випадку із землею моя думка точно не міняється з однієї причини. Тому що ця земля занадто рясно полита кров'ю українських захисників, щоб її продавати. Більше того, це унікальний дар, який нам дав Господь, українській нації. Найкращі в світі чорноземи. Найбільша в Європі країна. Тому треба не торгувати землею національними інтересами, а організовувати господарство так, щоб переробляти врожаї, робити готову продукцію і торгувати готовою продукцією. Саме це й пропонує радикальна партія. Підвищити орендну плату за паї, щоб власники паїв не продавали їх за 3 копійки. Знизити податки для фермерів, дати державну підтримку для фермерів, так як це робиться в Європі, в Америці і в будь-якій нормальній країні, яка підтримує власного виробника. І зробити все, щоб відновити виробництво в селі, починаючи з корови. Буде корова в селі, буде і економічний розвиток. Не буде корови, не буде ні села, ні України. Чи вважаєте ви, що можливо це питання вирішувати на референдумі? Це питання одразу мало б вирішуватись на референдумі до прийняття закону. Але нинішня влада розказувала, що вони слуги народу, а насправді прийняли закон, не питаючи народу. Тому що вся соціологія показує, що 80% людей проти продажу землі. І зараз цей закон про референдум, який вони прийняли у Верховній Раді, вони там спеціально в прикінцевих положеннях встановили такі норми, які фактично роблять неможливим проведення референдуму щодо права власності на землю. Тому, коли радикальна партія, сподіваюся, при підтримці жителів Кіровоградщини повернеться до парламенту, ми змінимо закон про референдум для того, щоб українці на референдумі вирішили долю власності на українську землю. Кому вона має належати, повинні вирішувати українці, а не транснаціональні корпорації і їхні прислужники тут, в Україні. А як ви вважаєте, як мають виглядати питання на референдумі, якими вони мають бути, аби вони не були маніпулятивними? Дивіться, мене якраз мало цікаво, як мають виглядати питання, тому що будь-які питання – це є маніпуляція. Ну, спитайте, хто проти того, щоб подолати корупцію чи скоротити чисельність депутатів? Звісно, всі за, тільки в реальності корупції більше, ніж було, а депутатів так само, як було, так і є. Мене насправді більше цікавить аграрний устрій країни.
Ми пропонуємо змінити Конституцію для того, щоб основою аграрного устрою України було фермерське господарство. Сьогодні в результаті сформування латифундій фактично виснажується земля. Тобто вони не дбають ні про соціальну сферу, ні про родючість землі. І головне, тих, хто сьогодні обробляє землю, ці латифундії, їх абсолютно не цікавить розвиток села. Тому що їм треба не люди, а земля. Ми хочемо зробити головним на українській землі одноосібника, фермера, як совєти казали, куркуля. Чого вони знищували українських куркулів? Тому що це були господарі на селі, це ті, на кому тримається і село, і українська державність. Українська нація завжди жила хуторами. Згадайте, 17-го, 16-го століття і так далі. Коли загнали у колгоспи, фактично знищили менталітет і генофонд українського селянства. От моє головне завдання – відродити цей генофонд, щоб господарем на українській землі був селянин. Не транснаціональна корпорація, не латифундія, а та людина, яка живе в селі, яка обробляє землю, яка дбатиме про те, щоб село розвивалось, щоб у селі не була розбита школа, щоб був дитсадок, щоб були діточки – щоб було світло, щоб була вода. Хто про це подбає? Власник фірми, яка орендує землі, а цей власник сидить у Києві чи в Нью-Йорку? Ні. Йому до лампочки те село. Про це село дбатиме виключно людина, яка живе в цьому селі. Так. Саме тому у Франції передбачено, що фермером може бути обробляти землю той, хто живе в селі. А якщо ти не обробляєш землю, якщо ти не живеш в цьому селі, землю забирають і віддають тому, хто житиме і оброблятиме. Так само треба й зробити в Україні. Тому що сьогодні заїдьте в любе село. Хто обробляє землю? Ніхто не знає, кому вона належить. Хто її обробляє? Раз на рік гнилою половою дали паї і все. А є закон про соціальний розвиток села, де в тому числі і передбачено відшкодування сільгоспвиробникам, якщо вони частину свого прибутку вкладають у розвиток соціальної сфери. Буде селянин, який живе в селі, обробляти цю землю, мати підтримку, він дбатиме про село. Буде латифундія, села не буде. Буде тільки обробіток землі, загнали трактор, 200 тисяч гектарів обробили за тиждень, зібрали врожай, вивезли за кордон, в Україну привезли макарони італійські, перероблені в Італії з українського зерна. А моя політика радикальної партії, щоб це зерно перероблялось в Україні. От влада хвалиться, минулого року 45 мільйонів тонн зерна продали. А село краще жити стало від того, що Україна входить в трійку експортерів зерна. Чи ми, наприклад, номер один по експорту олії. Олія в два рази дорожча стала. Олігарху Вірєвському знизили податок ПДВ із 20 до 14%. Фактично на сировину податки знизили, а переробник олії, переробник молока, переробник будь-якої соки, там, іншої продукції платить 20% ПДВ. Тобто для тих, хто вивозить зерно за кордон, 14% податок, для тих, хто із зерна в Україні борошно робить чи хліб пече, ті 20% платять податку. Тобто спеціально через в тому числі податкові інструменти роблять так, щоб не вигідно було в Україні переробляти продукцію, а щоб їй було вигідно вивезти за кордон і заплатити менше податків. В чиїх інтересах ця політика? Безумовно, в чиїх завгодно, тільки не в інтересах українських селян. В інтересах глитаїв, перекупників, трейдерів, які зерно вивозять з України, гроші в офшорах оставляють, а українська земля виснажується. Цю політику треба змінити. Це єдина можливість відновити село. Не продаж землі, а зміна політики сільгоспвиробництва. Дякую за вашу позицію. Хочу ще стосовно землі ще продовжити запитання. Щодо закону про внесення змін до Земельного кодексу, за ним тепер землі державної власності за межами населених пунктів передаються в комунальну власність селищним, сільським або міським радам. Як ви вважаєте, чи не занадто повноважень місцевому самоврядуванню? Місцевому самоврядуванню повноваження надо, але я проти того, щоб ця земля передавалась у власність місцевих громад. Ця земля повинна передаватися в розпорядження, в управління місцевих громад, але належати державі. Чому? Обрали депутатів. Ті депутати роздерибанили землю. Голова сільський, куму, брату, свату, племіннику, родичу, сестрі, дочці і так далі. Прийдуть і нова через 5 років каденція, а землі вже немає, вона все продана. Ця земля повинна бути в розпорядженні, здаватися в оренду.
І доходи від оренди повинні йти до місцевого бюджету на вирішення проблем місцевої громади. Щоб ці доходи йшли і сьогодні, і через 5 років, і через 10 років, і через 25 років. Тому що коли постворювали ОТГ, надали їм у власність землю, вони продали цю землю, гроші проїли. Через 5 років що продаватимуть? Де брати гроші, щоб поремонтувати дорогу, щоб зробити колодязь у селі, чи каналізацію відремонтувати, чи дитячий садок утримувати, чи лікарню? Ресурсу ж уже нема, вже ж землю продали. Земля – це єдиний ресурс місцевих громад, тому що, як правило, виробництва там немає. Заводи позакривали, фабрики позакривали, ПДФО люди не платять, тому що із села виїжджають у Київ, чи в Кіровоград, чи в Кропивницький, чи ще куди-небудь. За що чого місцеві громади будуть існувати через 5, через 10 років, якщо вони сьогодні ресурс, землю розпродають? Я вам хочу нагадати, не вперше місцевим громадам передали землю. При уряді Гройсмана місцеві громади загалом по Україні отримали порядка 2,5 мільйонів гектарів земель. Де ця земля? Покажіть мені, скільки місцеві громади отримали від оренди цієї землі? Ви чули де-небудь оголошення, що мільярди, 2 мільйони з половиною гектарів землі? По ідеї, якщо такий величезний масив землі здавати в оренду, місцеві бюджети повинні отримувати мільярди доходів. Їх немає, тому що ці 2,5 мільйони гектарів розпродані. І вони годують кого завгодно, тільки не село і не місцеву громаду. Тому всі ці розмови про те, що передати у власність, для чого? Щоб розікрали і роздерибанили? Ні, не у власність, а у розпорядження. Але здача, власником має залишатися держава. Власником повинен залишатися український народ. Тому що сьогодні одні депутати, завтра інші депутати, післязавтра треті депутати, а земля повинна належати громадам. А якщо ці громади сьогодні продадуть землю, завтра нема чого продавати, вони не життєздатні. Вони знову підуть, дайте субвенцію, дайте дотацію, дайте підтримку з державного бюджету, в нас не вистачає грошей на зарплати медикам, у нас не вистачає грошей на зарплати вихователькам у дитячому садку, потім починають закривати. Лікарні закривають, ФАПи закривають, дитсадки закривають, бо в нас немає грошей. Так ви ж землю розпродали, треба було її не продавати, а в оренду здати. І кожен рік доходи від оренди получаєш, і на все будуть гроші. Тобто цим ресурсом треба дуже правильно і вміло користуватися в інтересах громадян, а не в інтересах власної кишені тих, хто сьогодні при владі. Дякую за вашу позицію. І наступна не менш болюча тема – субсидії. Нові правила працюють вже в Україні, величезні черги людей, які намагаються переоформити. Знаю, що ваша команда, представники вашої команди на Кіровоградщині втручалися вже в кілька історій. Ось одна історія з жителькою Аджамки, селища Аджамки, Любов Павліна, яка стала відомою кілька років тому через пропозицію продати собаку і аби заплатити газ, за газ, знову стала перед проблемою, що вона не може отримати субсидію. Представники вашої партії їй допомогли. Розкажіть, як і в чому саме ось цей механізм все ж таки в країні, чому він так працює, що у людей багато складнощів? Я думаю, що багато з наших глядачів пам'ятають цього ідіота від «Слуги народу», який в одному з телеефірів, бабуся, яка йому позвонила і пожалувала, що немає грошей на комуналку, він їй сказав, продайте собаку і заплатіть за комуналку. До речі, ця собачка померла у неї. Я заїжджав до Любов Павлівни, її звати, до речі, як мою маму Любов Павлівна. Їй стільки ж років, як її мамі, 68. Я до неї заїхав, на жаль, у неї чоловік помер у лютому місяці. А через 9 днів після чоловіка померла й собачка. Вона, ця Любов Павлівна, жіночка за Джамки, у лютому оформила субсидію. До травня місяця вона ні копійки не отримала. Мурижили, що-то придумали, в район посилали. В район з'їздить, 100 гривень заплатити треба, щоб з'їздити в район. Вона до сих пір не отримала тих грошей, які на допомогу по похованню надають чоловіку. Отака державна підтримка. Команда радикальної партії допомогла їй, вирішила цю проблему, і вони до мого приїзду, видно, злякалися і виплатили гроші. Але ж мільйони людей по Україні стикаються з такими ж проблемами. Більше того, вони прийняли зараз, і влада прийняла абсолютно ідіотське рішення, що люди із 1 травня, щоб підтвердити отримання субсидії, повинні їздити в ці відділи і писати заяви. Ну, як можна взагалі цю дурницю придумувати? Сьогодні все автоматизовано. У влади є всі системи інформації на кожного громадянина. Для чого ви пенсіонера заставляєте в корону їхати район, як бочки в оселеці, в бочці набивається там
інфаркти, інсульти, щоб отримати ту нещасну субсидію. Все повинно бути автоматизовано. Тому ми вимагаємо від уряду скасувати це рішення і щоб субсидії оформлялись в автоматичному режимі. Вся інформація у вас є з бази даних Пенсійного фонду, податку інспекції, доступи до банків всіх установ, до інших установ. Беріть і аналізуйте, за що ви дармоїди сидите, зарплати получаєте. Щоб ганяти ту нещасну бабусю по 100 гривень платити, по кілька разів їздити в район, оформлювати субсидії. Або, наприклад, встановили, прив'язали отримання субсидії до заощаджень. Що якщо в тебе є заощадження, ти не маєш права на отримання субсидій. Це ж взагалі грабітелі. Це бандити. Бандити, так бандити вночі залазять до тих нещасних бабусь, гроші крадуть. А ці серед білого дня залазять в їхні кишені. Чому? Ну, от уявіть собі, та бабуся, дідусь стояли на городі, горбатилися раком все життя, картоплю по 3 копійки продавали, щоб зібрати заощадження на чорний день на похорони. Щоб коли помруть, щоб не діти платили за похорони, бо вони дуже дорогі, а щоб за що ці грошей. Тепер виявляється, якщо в тебе є гроші на похорони, ти вже преступник і не маєш права на субсидію. І в тебе забирають субсидію. Тобто ці корупціонери, які накрали мільярди, вон подивіться, що наші міжнародні партнери кажуть, що корупції більше, ніж було. Вони замість того, щоб залізти в свої кишені і витягнути звідти хоча б 3 копійки вкрадені в людей і вернути. Вони залазять в кишеню до людей. Для чого це робиться? Щоб субсидії не платити. Подивіться, ціни на газ вже зросли, а субсидії в бюджеті в 3 рази менша сума, ніж була ще 2 роки тому. Тому що обрізають, придумують різні штучні приводи, щоб не виплачувати субсидії. Ми вимагаємо від уряду автоматично нараховувати субсидії і не брати заощадження як підставу для того, щоб не нараховувати субсидію. Ті люди збирали на чорний день, вони грабітелі, залазять сьогодні цих нещасних бабусь, бабусів, дідусів вже взагалі до інфаркта доводять. Олег Валерійович, а як ви вважаєте, взагалі ось з субсидії, чи вирішують вони питання, проблему взагалі високих тарифів? Чи не здається вам, що ми з однієї кишені беремо, в іншу кладемо, ну якось цей процес? Субсидії однозначно не вирішують проблеми високих тарифів. Субсидії вирішують одну проблему. Це компенсують різницю в тарифах тим людям, які не здатні заплатити. Згадана нами Любов Павлівна, в неї пенсія 2600, а за газу місяць вона без субсидії платила 3000 гривень. Тому їй треба субсидія. І радикальна партія пропонує, щоб 10% від загального доходу сім'ї платили за комуналку. Різниця, все, що вище, покривали за рахунок субсидій. Тобто субсидія – це підтримка громадян, які не можуть заплатити. Зниження тарифів – це зовсім інша стратегія. Це збільшення видобутку газу, власного вугілля, це енергонезалежність країни. А не так, як зараз купують в Росії, в Білорусі газ, чи вугілля, чи електрику, вбиваючи свої робочі місця. На Кіровоградщині уранові шахти стоять і мільйонні заборгованості по заробітних платах. Зате купують уран в Росії чи в Америці. Чому в Росії чи в Америці? Потратьте 200 мільйонів євро, побудуйте на Кіровоградщині збагачувальну фабрику, переробляйте цей уран і навпаки самі торгуйте цією збагаченою сировиною, мільярди доларів заробляйте. А сьогодні ми платимо мільярди доларів за імпортне уранове сировину, коли вона ось у нас під ногами на Кіровоградщині. Більше того, уранові поклади на Кіровоградщині в приватну власність віддали. Тобто державні шахти вбивають, розказують, що вони нам не треба, а в приватну власність віддають. Для чого? Щоб не бюджет, не держава заробляли, а щоб приватні кишені ці мільярди йшли. Речі, обізнані стосовно нашої проблематики, стосовно наших уранових шахт. І я пам'ятаю, ви кілька років тому приїздили, і тоді це якимось ручним механізмом вирішувалось, виплачувалися якісь кошти, підприємство працювало, потім знову були збої. І тоді ще не говорили про те, що уранові шахти будуть закривати. Просто говорили про кризу на підприємстві і про необхідність модернізувати його. Сьогодні все більше ширяться і чутки, і більше вже так на рівні говорять про те, що все ж таки їх треба, що їх нерентабельно і утримувати, і продовжувати працювати їм нерентабельно, що їх необхідно закрити. От яка ваша думка, от що треба робити і тим шахтарям, і нам, жителям Кіровоградщини, які все ж таки переживають за те, що буде екологічна небезпека? От як ви вважаєте, ну, який є вихід сьогодні для цього підприємства? Вихід не тільки для вихід не лише для цього підприємства, а взагалі для України. Це відновлення економіки і виробництва. Політика, яка сьогодні робиться, це знищення України.
української економіки, добиття тих підприємств, які залишили, щоб завозити сюди готове. Я справді був і Смолино, і на інших шахтах, і допомагали їм, коли їм ліцензії не давали, бо вони хабарі вимагали і так далі. То і ми, коли в парламенті радикальна партія була, ми їм допомагали. На жаль, сьогодні радикальної партії в парламенті немає, тому їх і закривають. Коли ми повернемось до парламенту, ми змінимо цю політику, щоб шахти працювали. 5000 людей працює на цих шахтах. Багато місцевих громад, вони прив'язані до цих шахт економічно. Будуть закриті шахти, можна поставити хрест на тих містечках і селах, які живуть навколо цих шахт. Більше того, ви правильно абсолютно сказали, а їхня консервація, а утримання – це ж мільярди коштів. Це ще дорожче, ніж вони функціонують. Тому ті чиновники, які розказують, що нам не треба власне виробництво, дешевше купувати десь за кордоном, ці чиновники, вони не мають права взагалі працювати і називатися українськими службовцями державними. Тому що будь-яка держава, будь-яка влада, в першу чергу, повинна дбати про робочі місця для власних громадян. А коли колишній міністр енергетики каже шахтарям, їдьте за кордон у Польщу, там заробляйте, ви тут не треба. Так гнати цього міністра в шию треба. Бо вони й проводять таку політику, щоб всі люди виїхали в Польщу і збирали там полуницю. От я був у Знам'янці на ліцеї, який готує башеністів. Попитайте тих молодих хлопців, які там навчаються. Половина з них вже точить лижі кудись за кордон. Тобто держава тратить гроші на їхнє навчання, а потім вони їдуть за кордон. А моя задача і нашої команди – забезпечити їх роботою тут. Модернізація інфраструктури залізничної, будівництво нових вагонів, нових колій, підвищення зарплат, тому що тільки кваліфіковані, високооплачені кадри піднімуть економіку. Вона ж сама Святим Духом не підніметься. Це ж робочими руками робить все, це треба. Паять, крутить, клепать і так далі, і так далі. Тому повагу вернути до людини праці і відновити державне фінансування, в тому числі професійно-технічної освіти. А щодо енергетичної незалежності, на превеликий жаль, Україна її за останні 2 роки суттєво втратила. 1,5 роки тому «Слуги народу» відновили імпорт електроенергії з Росії, з Білорусі, вбили фактично власне виробництво. Минулу зиму ми імпорт споживали, наступну зиму з такою політикою, якою буде, ми знову будемо вимушені купувати імпорт. Платимо за це мільярди доларів, робочі місця фінансуємо в Росії і в Білорусі, замість того, щоб фінансувати і платити зарплати нашим людям в Україні. І податки до місцевих бюджетів. Мене навіть у тюрму хотіли посадити за те, що ми виступали проти купівлі російської електрики. Учора НКРЕКП прийняло рішення заборонити імпорт російський. По-перше, це запізніле рішення, тому що його треба було 1,5 роки назад приймати. Взагалі не треба було відновлювати імпорт російської електрики і білоруської. Бо Білорусія побудувала у нас на Кіровоградщині шахти закривають. Кажуть, що вони не треба. А Білорусія побудувала за російські гроші нову атомну станцію. І тепер із цієї атомної станції ми купуємо в них електрику. В Україні своїх там 5 чи скільки атомних станцій, наші зупиняються, стоять, а ми купуємо з білоруської станції. Хто нас розумними назве? Більше того, весь світ рухається до безпечних джерел енергетики. Зелена, вітряна, сонячна енергетика стимулюють. Євросоюз 250 мільярдів євро вливає у ці безпечні джерела енергетики. А у нас на Чорнобильську катастрофу, 35 років річниця була у квітні, ніхто ні один, ні президент, ні прем'єр, ніхто не задав ні слова про безпечну енергетику. А навпаки розказують, ми будемо розвивати атомну. Он, хто хоче побачити, чим закінчиться атомна, хай поїдуть у Чорнобиль. Нам треба відмовлятися від атомної енергетики. Зрозуміло, що це питання не одного дня і навіть не одного року. Але весь світ туди рухається. І якщо ми дбаємо про безпечне довкілля для наших дітей, для наших онуків, правнуків, ми повинні до цього йти. Іначе ми будемо ізгоями в цивілізованому світі, на обочині. Президент Сполучених Штатів Байден збирає кліматичний саміт світових лідерів. 40 чимось лідерів там було. Президента України, на жаль, на тому саміті не було. Знаєте чому? Тому що в Україні не стоїть на порядку денному ні питання екології, ні питання безпечного довкілля для людей, ні питання якості води і якості життя. А насправді за цим майбутнє.
Тому що від цього всі хвороби, смерті і так далі, і так далі. То що робити нам, жителям Кіровоградщини і шахтарям, аби протриматися? Жителям Кіровоградщини треба робити одне – голосувати за радикальну партію. Для того, щоб радикальна партія могла втілити ці плани і дати жителям і Кіровоградщини, і України роботу, зарплату і повний холодильник. У нас є чіткий план, ми знаємо, що робити. У нас потужна команда на Кіровоградщині, представлена Дмитром Ліньком, Сергієм Гриценком, нашими іншими потужними керівниками. І така ж потужна команда в Україні. І ми знаємо, як відродити країну, поставити її на ноги, а не стояти на колінах, як, на жаль, це відбувається сьогодні. В момент, в період пандемії не можу не зачепити тему медицини. Можливо, ви чули, можливо, ви вже знаєте і заглиблювались в це питання. 12 травня вчена рада Донецького національного медичного університету, філіал якої був, працював 16-го року у Кропивницькому, прийняла рішення закрити філіал і студентів, в тому числі і іноземних, перевести до Краматорська в прифронтову зону. Але ж, окрім того, що перевести студентів і викладачів, і залишаться викладачі без роботи, і велика кількість студентів мають переїхати, наша область страждає від браку медичних кадрів. Яке ваше ставлення, і як взагалі ви до цього ставитесь, і чи дійсно це раціональне рішення? Філіал медичного університету Донецького в Кропивницькому має бути. Ми підтримуємо боротьбу студентів за продовження роботи цього філіалу. Тому що нам треба кваліфіковані медичні кадри. І особливо сьогодні, коли вони, так звані ці медичні реформи, що фельдшера вже як корову в селі не побачиш, і в місті теж недоступні послуги. Тому треба навчати, треба, щоб ці медики були. Велика їм подяка за те, що вони зараз роблять і в період коронавірусу, і допомагають українцям. Але для того, щоб вони були, а не виїжджали у Польщу чи ще куди, де зарплата в 10 разів більше. Це радикальні збільшення фінансування медичної галузі, збільшення зарплат, оснащення. І головне – це бюджетне фінансування. Тому що створили Національну службу здоров'я, поробили. Раніше в районі один лікар головний був, тепер їх там двоє чи троє. Але якість медицини від того краще не стала. І доступнішою, і якіснішою вона теж не стала. Тому треба не чиновників плодити, а збільшувати фінансування і збільшувати, покращувати якість надання медичних послуг. У 2017 році команда радикальної партії ініціювалася і добилася програми «Доступні ліки», щоб за рахунок державного бюджету фінансувалися або половина вартості, або повністю, щоб люди могли безплатно брати ці ліки. Ми продовжимо цю боротьбу, коли при підтримці людей повернемося до парламенту, щоб розширити перелік ліків, які надаються безплатно по програмі «Доступні ліки», і щоб ці ліки були від онкології, від серцево-судинних захворювань, інше. Якщо говорити про боротьбу з коронавірусом, на жаль, від корони 50 тисяч людей в Україні вже померло. Це повна відповідальність влади, тому що вони розтранжирили гроші коронавірусного фонду, вони сьогодні беруть кредити, тепер спочатку розікрали гроші, перевели їх у дорожній фонд і розікрали звідти. А тепер беруть кредити, щоб купити вакцину від коронавірусу. І забирають гроші з онкохворих і з діабетиків на вакцинування. За це правильно, що міністр відправлений в відставку, але не один міністр, він же не один там займався цією дурньою. Увесь уряд і вся влада повинна бути відправлена в відставку. На їхній совісті смерті цих тисяч людей. Тому що вони не закупили вчасну вакцину, вони не зупинили відток лікарів, вони не підняли, не виконали свої обіцянки, не підняли зарплати лікарям. І вони нічого не зробили для того, щоб українці мали можливість лікуватися і жити. На жаль, сьогодні більшість людей позбавлена такої розкоші елементарної, якщо в них немає грошей. До речі, у нас ходять такі чутки в місті, що закриття нашого філіалу медичного університету пов'язано якраз зі зміною очільника МОЗу. Як ви думаєте, чи має ця версія якесь підтвердження? Я не знаю, які причини. Я твердо знаю тільки одне, що цей філіал має далі функціонувати. І наша команда радикальної партії підтримує боротьбу за те, щоб філіал медичного університету діяв. І ці очільники МОЗ міняються, губернатори у вас міняються. За 2 роки нинішньої влади 6-та людина вже очолює область. Така вакханалія, чехарда. Он недавно мінти затримали 3,5 мільйони доларів взятки за посаду голови Кіровоградської обласної адміністрації. Тут що, медом намазано, що мільйони платять?
Уявіть собі, мільйони доларів за посаду керівника області. Знаєте чому? Чому? Земля. Земля і ресурси, щоб дерибанити землю. У фермерів 3 копійки нема, щоб купити 100 гектарів. Вони мільйони тратять, щоб купити посаду. Щоб потім, уявляєте, коли мільйони заплатив за посаду, скільки крастимуть? Це ж не подарують же ці мільйони. Їх же вкрасти треба. А красимо за чий рахунок? За рахунок людей, за рахунок селян, за рахунок робітників, за рахунок пенсіонерів, дітей, медиків. До кожного залізуть кишеню, щоб відбити ті бабки, які потратили на купівлю посад. Кіровоградщина взагалі в цьому плані унікальна. 6 керівників областей поміняли. Ставлять губернатора, через 2 місяці міняють. Людина ще навіть не вспіла в курс справ війти, його вже міняють. А для чого ви ставили? Куди ви дивитесь? Якщо він недостойний, так не призначайте. А якщо ви його призначили, чого ви його міняєте? Якщо він украв, і ви його знімаєте, відпускаєте з індульгенції, так в тюрму його посадіть. А якщо ви його просто так знімаєте, бо комусь продали його посаду, так а де чесність, де справедливість? Тому оця вакханалія і бардак у першу чергу впливає на розвиток області. Тому що, ну, якщо людина приходить і 2 місяці працює на посаді, хто що буде дбати про область? Ніхто. Страждає в цьому, в першу чергу, жителі області, які не можуть елементарних своїх питань вирішувати. Тому що, коли временщики керують, він же ж дбає тільки, лиш би день простоять і ночь продержаться, а не про вирішення глобальних проблем, стратегічних проблем області, на які треба там час потратити, рік, два, три. А як він знає, що він на 2 дні прийшов, про що він буде думати про розвиток області, що з нею буде через 3 роки? Він думає, що з ним буде через 3 дні, а не про те, що буде з областю через 3 роки. Так, на жаль, Кіровоградщина живе зараз постійно в період таких постійних змін влади, і це не додає нам плюсів. Головне, що це забирає в людях будь-яку впевненість у розвитку. А наша задача радикальної партії, нашої команди на Кіровоградщині радикальної партії – зробити все, щоб Кіровоградщина розвивалась. Це перлина України, це центр України. Сьогодні ці корупційні спрути борються за одне – за те, щоб розграбувати цю чудову область, щоб набити собі кишені, клани. Тут є клани на Кіровоградщині, і кожен десь намагається щось украсти по ходу. Єдиний, хто не має тут кланів, це Ляшко і команда радикальної партії. Дякую вам за вашу позицію. Немає, на жаль, наш час вичерпаний. Нагадаю, з нами у нас в студії в гостях сьогодні був лідер радикальної партії Олег Ляшко. Це було велике інтерв'ю.